Українська національна жіноча збірна з голболу готується до чемпіонату Європи в Чорногорії. Команда закінчила виступ у британському Бірмінгемі ще на груповому етапі. Втім, до переможної трійки нинішній склад команди поки й не був готовим. У нас в групі три дуже, скажімо так, серйозні команди. Це і неодноразові чемпіони Паралімпійських ігор, призери Паралімпійських ігор – це Бразилія, це Америка, Сполучені Штати Америки, Сполучені Штати Америки команда. Ну, вони, скажімо так, на сьогодні в плані майстерності дуже далеко попереду нас. І в цих іграх у нас стояла мета не стільки там виграти чи зацепитися, а скільки награти оборону, ззаді пограти, уважно помилки не виправляти, помилки позаду. Найсильнішою для української команди видалась гра з Фінляндією. Продовж першого тайму навіть здавалось, що перемога в кишені. Але після пари забитих голів поспіль у другій половині фінки спіймали психологічну перевагу, яка переломила настрій українок. З рахунком 4-3 фінки вирвали перемогу з рук синьо-жовтих. Це самі такі важкі поразки. Коли ти виграєш, казалось би, нічого такого нема, що ти можеш програти в цій грі, все ровно, все. І тут трапляється одна помилка, друга, яка тягне за собою третю. На останній секунді вирівнюєш, практично вирівнюєш, але часу не вистачає. Рівні дві команди, абсолютно рівні. Ми з ними грали в Португалії в групі Б, перемогли їх в один м'яч. І сьогодні ви бачили, що дуже команди такі рівні. Частина дівчат нещодавно почали професійно займатися голболом, тому тільки награють необхідні зв'язки. Але є в команді і дівчатка, які тримають гру на майданчику. Так, харків'янка Юлія Факєєва знає, як відчувати суперника і допомагати колежанкам по команді. Команди дуже сильні, нам дуже важко з ними грати, бо рівень різний і людей в нас набагато менше, ніж в інших командах. Але ми молодці. Я вважаю, що ми дуже старалися. Ми намагалися і зробили все, що змогли. То у мене є моє власне кредо. Вийшла і граю. У мене немає якоїсь стратегії, якоїсь тактики. Усі команди різні. У них у кожної команди різний м'яч, різний захист, різні позиції. Я їх прощупую на міцність, і де є якісь у них проблеми, я намагаюсь туди просто попасти. Побажаємо дівчатам гарної підготовки і чекаємо на їхній виступ на чемпіонаті Європи. Україна переможе!